21 на годиннику. Ефір телеканалу «Київ» продовжує випуск СТН. Мене звати Марія Бутко. Вітаю. І далі тільки найсвіжіша інформація. У разі продовження загострення конфлікту і нових провокацій у зоні АТО, Україна може повернути раніше відведену техніку на колишні позиції. Міська влада зможе швидше реагувати на всі аварійні та надзвичайні ситуації та оперативно їх вирішувати. У КМДА презентували електронний кабінет мера. Найкраще дітям. У Деснянському районі завершили капітальний ремонт дитячого садочка номер 795 і створили 14 додаткових груп. Посольство України у Словаччині підтвердило загибель 6 людей унаслідок падіння цивільного вертольота на сході країни неподалік від українського кордону. Причому 5 з них не слов'янської зовнішності. На борту могли бути контрабандисти або нелегальні мігранти. За словами міністра внутрішніх справ країни Роберта Калиняка, ймовірно, аварія сталася тому, що пілот намагався залишитися непоміченим словацькими авіадиспетчерами, тому летів дуже низько в умовах густого туману. Щоправда, безпосередня причина катастрофи допоки не відома. Дома і підлягає розслідуванню. За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовий загинув, трьох було поранено. У штабі АТО повідомляють, що сьогодні проросійські бойовики продовжували обстрілювати наші позиції у Зайцевому, Щасті, Майорську та Опитному. Терористи використовували гранатомети, кулемети і стрілецьку зброю. Крім того, на околицях Щастя військові виявили сховище зі зброєю та вибухівкою. В покинутому будинку дачного господарства на березі водосховища було знайдено 3 РПГ-22 «Нето», 11 120-мм мін, протипіхотна міна направленої дії МОН-50, ручні гранати різних модифікацій, підривачі МОВ-3, детонаційний шнур та детонатори миттєвої дії. За даними розвідки, схрон російсько-терористичних військ було підготовлено для проведення диверсій і терористичних актів на території України. У разі продовження загострення конфлікту і нових провокацій у зоні АТО, Україна може повернути раніше відведену техніку на колишні позиції. Про це заявив секретар РНБО Олександр Турчинов. За його словами, останні два тижні спостерігається тенденція до погіршення ситуації на Донбасі. Тож, якщо ескалація триватиме, Україна поверне військову техніку. Про цю можливість вже поінформували міжнародних партнерів. На превеликий жаль, ми не можемо виключати, що ці провокації можуть призвести до повномасштабного відновлення бойових дій. І саме на це орієнтує свої підрозділи, підконтрольні підрозділи з керівництва Збройних сил Російської Федерації. Коли ці порушення набудуть системного характеру, коли динаміка буде свідчити про те, що Росія відмовляється від виконання мінських домовленостей, безумовно, ми зможемо ефективно і швидко повернути бойову техніку і важке, в тому числі, озброєння на бойові позиції для захисту нашої країни. У навчальному центрі Нацгвардії, що в Нових Петрівцях, презентували новітні озброєння вітчизняного виробництва. Воно призначене для поліцейського спецпідрозділу КОРД та бійців Нацгвардії. Близько 30 зразків зброї від пістолетів до кулеметів виготовлені за стандартами НАТО, проте на 100% з українських деталей. Продовжить Вадим Ярошенко. В даному вигляді є автомат Форд 224, який має калібр 5,45 на 39. Це звичайний калібр, який використовується і в Збройних силах, і в Національній гвардії України. Цей автомат прийнятий на озброєння в минулому році і зараз застосовується при виконанні антитерористичної операції. Автомати та пістолети, штурмові і снайперські гвинтівки, помпові рушниці, однозарядні гранатомети та легкі кулемети. Увесь цей арсенал – надбання суто вітчизняних зброярів. Деякі моделі новостворені, інші – модернізація попередніх зразків, зокрема гвинтівки Мосіна. Самые главные конструктивные изменения позволили прежде всего уменьшить отдачу за счет балансировки ее веса, снизить громкость выстрела, а также за счет удлиненной планки петухини на данную винтовку мы можем установить, в отличие от винтовки Мосина, фактически любую оптику. Зброя виготовлена за сучасними стандартами НАТО, однак усі її компоненти вироблено в Україні. Для нас дуже важливо, щоб ця зброя була національного виробництва. По-перше, тому що наша зброя, українська зброя,
Зокрема, Стрілецька нічим не поступається найкращим, я підкреслюю, іноземним зразкам. Але зброя – це не тільки знаряддя для виконання завдання. Зброя – це і престиж країни. Ми ставимо високу планку в відповідь самим лучшим стандартам світових виробників. И кроме того, завершаем переговоры по производству, по установке новой линии производства патронов, так необходимых нам в этот момент времени. Отечественного производства с тем, чтобы не зависеть ни от кого. Частина з представлених зразків допомагатиме боротися з тероризмом і організованою злочинністю. Її використовуватимуть поліцейський спецпідрозділ КОЧ, що нині формується, та спецпідрозділи Нацгвардії. Повинні бути короткі стволи, це пістолети, да? Ну, на всі, більшість західних спецназів використовують глоки 17-ті. Короткі, автоматична зброя. Ми використовуємо, на жаль, поки автомат Калашникова, але європейський світовий спецназ використовує М4. Ну і снайперські гвинтівки 308-го калібру. 7,62 на 51 патрон. Нові розробки ще повинні пройти польові випробування. Потім їх протестують спецпризначенці Корду і лише після цього запустять у серійне виробництво. Володимир Рошенко, Андрій Ніконов, телеканал Київ. Відтепер на всі аварійні та надзвичайні ситуації у столиці міська влада зможе реагувати швидше та оперативно їх вирішувати. У КМДА презентували електронний кабінет мера. Наразі сервіс відображає усе, що відбувається у комунальній сфері та онлайн-бюджет. Роботу нової системи вже дослідили наші журналісти. Київ як на долоні. Тепер стежити за тим, що відбувається у столиці, та оперативно реагувати на всі нагальні проблеми керівники міста можуть, не виходячи з кабінетів. Ми запускаємо один из вариантов Smart City, одна из составляющих, которая дает инструментарий контроля и мониторинга всех процессов, которые происходят в городе. Каждый из нас, как и мэр, так и его заместители, могут отслеживать все события, которые происходят, те проблемы, которые возникают, и оперативно реагировать на данные проблемы для того, чтобы их устранить. Електронний кабінет мера складається із 6 моніторів, на які виводяться дані про стан комунальної галузі, звернення киян до контактного центру 1551, інтенсивність роботи швидкої та онлайн-бюджет міста. Один із ключових питань, які цікавлять київлян, це качество роботи ліфтів. Тому ми вивели сюди ті ліфти, які чаще всього останавливаются за неделю. Есть информация по домам, в которых отсутствует та или иная услуга. Это горячее водоснабжение, это холодное водоснабжение, это подача отопления и электроэнергии. Поруч із інтерактивними картами – список ЖЕКів, теми топових звернень громадян та доручення мера. Дані в режимі реального часу надходять з різних служб міста та оновлюються кожні 15 хвилин. Для більшої ефективності систему будуть доопрацьовувати. На сьогоднішній день і вчорашній день ми бачимо динаміку, улучшення. Либо ситуація ухудшилась, либо улучшилась. Абсолютно. У мене просьба в даному випадку зробити двійний графік, для того, щоб ми бачили, яка ситуація, що було вчора. Загалом в електронному кабінеті мера планують впровадити 15 розділів, які стосуватимуться роботи поліції, центрів надання адмінпослуг та онлайн-карту заторів. Зараз доробляється по прибиранню снігу. Техніка обладнана GPS-трекерами, це потрібно тільки консолідувати. Також спілкуємося з управлінням по надзвичайним ситуаціям, щоб ті ситуації, які проходять надзвичайно, відображались точно так же на панелі. Віталій Клишко зазначив, система не нова і вже успішно працює у багатьох містах світу. У Києві на її впровадження з бюджету не використали ні копійки. Поки що сервіс працюватиме в міській адміністрації. Втім, незабаром він стане доступним і для киян через веб-сторінку Smart City. Олександра Расторожна, Віталій Воротняк, телеканал Київ. Зони Хрещатика вже звільнили від засилля припаркованих автомобілів. Аби завадити їм заїжджати на тротуари, встановили обмежувачі руху понад 300 балардів у вигляді напівсфер. Як змусити автовласників паркуватися за правилами? У сюжеті.
Дорожні знаки, зупинка заборонена та пішохідна зона для автовласників не принципові. Наперекір вказівникам вони заполонили тротуари Хрещатика. Аби авто не могли сюди заїжджати, столичні комунальники встановили вазони з квітами. Проте водії їх посували і розбили. Ну, це воспитання, скоріше всього, невоспитаність. Водителей. Они не воспринимают пешеходов там как людей. Нет машины, значит, ну все, ходи мовчи, то есть убирают вот это все. Врахувавши сумну долю вазонів, комунальники вирішили на іншій частині вулиці встановити сферичні боларди. Достаточно тяжелая конструкция, одному ее не сдвинуть, просто так ее тоже не сдвинуть, ее нужно несколько человек піднімати, щось там напрягатися. 326 штук масивних болардів виявилися непідсильними водіям, тому ця частина Хрещатика майже вільна для пішоходів. Проте мер Києва під час інспекції помічає авто, які все ж примудрилися заїхати на тротуар. Як вас звати? Юрій, вам дуже везет. Знаєте чому? Після завтрашнього дня вашу машину будуть евакуювати і заїзд сюди будуть строїти вам 600 гривень. Так, предупреждаю вас. Карати та евакуювати машини порушниці тепер буде київська поліція, наголошує мер. 7 числа вступив закон про поліцію. Ми дуже сподіваємося на спільні дії з київською поліцією. Зараз мається можливість евакуації тих машин, які блокують рухання, тих машин, які роблять невозможним проїзд транспорту або проход пішоходів. Для того, щоб припаркуватися поблизу Хрещатика, комунальники облаштували власні місця стоянок, а також домовилися про зниження ціни на парковку із комерційними структурами. Ми проработали возможности с коммерческими подземными паркингами, которые были дороже, а сегодня они работают также по тому же тарифу, как первая зона паркования. И в принципе мест около 2500 машиномест сегодня есть. Мы сделали план, предлагаем всем ознакомиться с разметкой парковочных мест. Достаточно большое количество по расчетам. Те машины, которые сегодня стоят в центральной части города, могут точно так же размещаться в специально отведенных для этого местах. Поки що відведені парковки в своїй більшості порожні, бо водіям вигідніше порушувати закон, аніж сплачувати 10 гривень за парковку. Проте з допомогою поліції порядок все ж наведуть, запевняють посадовці. Тим паче, що боларди встановлять і по інших центральних вулицях. Світлана Жайронок, В'ячеслав Медичанський, телеканал Київ. 9 учнів 9 класу столичної гімназії «Слов'янський ліцей» госпіталізували, повідомила КМДА. Вони отруїлися хімічною речовиною невідомого походження, котра потрапила у повітря. За попередньою інформацією, управління з питань надзвичайних ситуацій КМДА речовину приніс до навчального класу один з учнів. Через отруєння у дітей з'явився кашель, нудота, біль у горлі. Інформацію підтвердили і в навчальному закладі. За словами керівництва гімназії, госпіталізовані школярі почуваються добре, більшість уже повернулись додому. Водночас учні паралельного класу кажуть, що у кабінеті математики розпилили перцевий газ. Навчального процесу через інцидент не призупиняли, подія не вплине і на голосування, яке у неділю відбуватиметься у Слов'янській гімназії. Там розташовано 6 виборчих дільниць. Більш детальну інформацію про інцидент отримують лише після результатів висновків СЕС. Була санстанція, були слідчі. Тобто ми навпаки, ми зразу повідомили всіх, кого лише можливо. Уроки були всі, сьомий урок закінчився, діти пішли додому. Тобто уроки не відміняли, всі уроки були. У день другого туру виборів у столиці громадський порядок охоронятиме понад 4 тисячі правоохоронців, а у день тиші – понад 2 тисячі. Про це повідомив тимчасовий виконувач обов'язків начальника головного управління Нацполіції у Києві Олександр Терещенко. За його словами, у першому турі виборів правоохоронці зареєстрували 1714 адміністративних порушень на дільницях. Також уже є інформація і про другий тур. Наразі до міліції надійшло понад 100 повідомлень про порушення. Серед них – використання чорного піару в агітаційних листівках. Працюємо плідно із Службою безпеки України, працюємо також із іншими органами, які хочуть, і громадяни, допомогти нам, щоб виявити ті порушення, які мають місце, могли мати місце, або для того, щоб профілактувати ті чи інші дії. Я хотів би звернутися до громадян, що якщо ви бачите десь підозрілих громадян, якісь предмети, які є підозрілі для вас, звертайтеся до представників громадськості, в першу чергу до міліції, і ми будемо адекватно реагувати для того, щоб навести порядок.
У разі виявлення порушень законодавства під час виборчого процесу у столиці ви можете звернутися за телефонами гарячої лінії Головного управління МВС України у місті Києві, СБУ, міського координаційного центру та контактного центру Києва. Телефони зараз на екрані. Державна міграційна служба прискорює роботу щодо оформлення паспортів громадянина України та скорочує строки розгляду документів, які було подано раніше. Все, аби мешканці Києва мали змогу реалізувати своє виборче право. У неділю у центрах адмінпослуг можна буде здати документи на вклеювання у паспорт фото при досягненні 25 та 45-річного віку. Їх оперативно опрацюють і видадуть документ заявнику. Центри надання адмінпослуг Києва працюватимуть у суботу з 9 ранку до 16, а також у неділю, день голосування, з 9 ранку до 7 вечора. Нагадаємо, що для вклеювання фотокартки у паспорт необхідно звертатися у центрі адмінпослуг за місцем реєстрації. На сайті петиції до Київради є перша пропозиція, що набрала потрібну кількість підписів. Прохання щодо захисту будівель пам'яток підтримали понад 10 тисяч користувачів. Міська рада зобов'язана його розглянути у 10-денний термін. Як створити власну петицію чи підтримати інші? У сюжеті наших журналістів. Унеможливити знищення історичних пам'яток у місті Києві – перша петиція на спеціальному порталі. Вона набрала першу необхідну кількість підписів – 10 тисяч. Автор цієї ініціативи, краєзнавець і активіст Арсеній Фінберг, розповідає, ідея з'явилась, тільки не дізнався про проєкт. Аби зібрати достатню підтримку, знадобилось 2 тижні. Наразі готовий діяти і далі. Це чітка каталогізація історичних пам'яток, вивчення того, історії помилок, вивчення того, як були знищені останніми роками різні історичні пам'ятки, унеможливлення цього в подальшому, тобто виробка таких законопроєктів, які не дозволять маніпуляції та виведення історичних пам'яток зі статусу подібного. Загалом на збір підписів є 90 днів. Якщо ж петиція набирає необхідну підтримку, комісії Київради мають розглянути ініціативу у 10-денний термін і після опрацювання її виносять на сесію. Громадські активісти розповідають, сервіс електронних петицій – популярна форма спілкування влади з громадськістю. Це може бути досить ефективно. Це є публічно, тобто ми можемо зайти і подивитися справді, що людей цікавить, і кожен може підтримати те, що його, власне, турбує. Наразі на сайті є сотні петицій. Тематика ініціатив різна – культура, освіта, благоустрій, транспорт. Найпопулярніший – це зменшення на 50% зовнішньої реклами у місті, демонтаж усіх МАФів біля метро та у підземних переходах, запровадження нічних автобусних маршрутів. Будь-яку пропозицію, що набрала потрібну кількість голосів, обов'язково розглянуть, наголошує мер Києва Віталій Кличко. Данная просьба должна быть обязательно рассмотрена Киевсоветом, и в ключе этой петиции должно быть вынесено решение. Таких петиций достаточно много, это пожелание Киевля. На самом деле это самоуправление, когда городские власти должны прислушиваться, слышать пожелания громады. Створити власну петицію можна за 5 хвилин. Для цього потрібно зареєструватись на порталі. Кожен може написати необмежену кількість ініціатив. Підписувати пропозиції також може лише зареєстрований користувач. Богдан Перененко, Євген Тур, Юрій Сохай, телеканал Київ. У столиці в Деснянському районі завершили капітальний ремонт дитячого садочка номер 795 комбінованого типу. 2012 року він потрапив до програми відновлення дошкільних закладів Києва. Цього літа завершили ремонт останніх 6 груп. Оновлений садочок бачила Вероніка Сектим. Вікторія з сином Максимом радо прийшла на відкриття додаткових груп у садочку. Як і для інших батьків, для неї важливо, щоб дитина могла без перешкод отримувати дошкільну освіту. Він дуже необхідний, тому що ми стали на чергу з народження, і в багатьох 5 садиків на чергу ми 1000 там якісь. Тобто ми дуже сподіваємося на те, що у нас вийде, і ми будемо займатися тут. На капітальний ремонт закладу витратили майже 10,5 мільйонів гривень. З них понад 4 мільйони надійшло від німецького уряду. За ці кошти відновили останні 4 групи. Відтепер у садочку працює 14 груп, розрахованих на 240 дітей. На сьогодні ми відновлюємо роботу дитсадків, які використовувалися за не своїм цільовим призначенням. І от цей дитсадок є якраз прикладом такого
його нецільового використання. Ми повернули його, його повернули ще у 2012 році. І за цей час були зроблені ремонти у 8 групах. І цього літа ми такий фактично здійснили прорив завдяки саме нашим німецьким партнерам. Садок практично не впізнати. Тут замінили вікна, утеплили будівлю та відреставрували фасад. Капітально відремонтували і будівлю всередині. Якісна підлога, яскраве покриття у групах та новеньке начиння. Перевірити результат довготривалої роботи приїхали німецькі партнери. Я давно не бував у дитячих садочках, оскільки мої діти вже дорослі. Але на мене кінцевий результат справляє дуже гарне враження. Тут світло і все добре устатковано. Дві групи дитсадка віддали дітям з особливими потребами. У Деснянському районі таких більше 200. Відвідування приватних установ для дітей з таким захворюванням складає від 18 тисяч гривень. Тому такий крок – це дійсно подарунок деснянцям. І ми продовжуємо роботу ще по трьом дошкільним навчальним закладам. Загалом програми відновлення дошкільних навчальних закладів охоплює 29 дитсадків. 4 з них уже повністю відремонтували. Решта закладів має усю необхідну документацію та затверджений план робіт. Тому найближчим часом ремонти розпочнуться і там. Вероніка Сектим, Євген Тур, телеканал Київ. Другий місяць поспіль триває проект безкоштовних курсів англійської мови «Capital English», який ініціював мер Києва Віталій Кличко. Зважаючи на неймовірний успіх проекту, його керівники вирішили не обмежуватися тією кількістю киян, яку змогли набрати у групи, а навчити англійською всіх охочих. Подробиці далі у сюжеті. 50 тисяч заявок. Саме стільки отримав столичний проект безкоштовних курсів англійської мови лише протягом тижня реєстрації у вересні. Маючи змогу зарахувати на навчання обмежену кількість киян, місто почало шукати спосіб долучити до вивчення іноземної всіх охочих. Обрали досить сучасний метод. Ми змогли 3 тисячі людей лише взяти на в класи. І для того, щоб надати можливість останнім 47 тисячам, так, ми шукали цей шлях, але лише онлайн освіта – це саме те, як ми можемо задовільнити це бажання людей. Викладачі іноземної запишуть 10 онлайн-уроків англійської мови, які розробили спеціально для тих, хто не зміг потрапити в класи. Серед них будуть заняття як на ділові, так і повсякденні теми. Зніматимуть відеоуроки впродовж 3 днів. Саме зараз кращі вчителі Британської ради створюють ексклюзивний навчальний матеріал, підготовлений з допомогою найновітніших методик. Переважна методика навчання, яку ми використовуємо в Британській раді, спрямована на спілкування. У цих відео два вчителі будуть моделювати повсякденні ситуації, де люди зможуть побачити, як практично застосовувати англійську. Ми, звичайно, звертаємо увагу на граматику та словниковий запас. Але головна наша мета – навчити людей користуватися англійською в реальному житті. Психологи визначили, що максимальний час, який може концентрувати увагу дитини – це 10 хвилин. Тому ми записуємо саме 10-хвилинні відеоролики. Таким чином ми підвищуємо можливість того, що студент максимально засвоїть інформацію та прослухає урок до кінця. Ця система дистанційного навчання наразі чудово працює по всьому світу. Персональний доступ до відеоматеріалів зареєстровані учасники отримують вже за тиждень. 23 листопада всі, хто зареєструвалися на курси Capital English, отримують лист за підписом Віталія Володимировича Кличко. І саме з цим листом ми направимо цим людям посилання на онлайн-курси Capital English. І вони зможуть вже вдома у зручній обстановці проходити навчання. Реєстрація на другий семестр проєкту, обіцяють організатори, розпочнеться вже в грудні. Альона Горяча, Дмитро Кокотов, телеканал Київ. Одразу після випуску СТН ефір телеканалу «Київ» продовжить Ірина Главацька та програма «Столиця». Ірино, вітаю ще раз. Тобі слово. Ще раз добрий вечір, Марія. Гостем сьогоднішнього підсумкового випуску програми «Столиця» буде Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО у 2008-2011 роках, народний депутат України 3-го і 4-го скликань. І з ним будемо говорити про ситуацію на сході країни. Там, як відомо, щодня стає все гарячіше. Є повідомлення, що луганські бойовики переведені у повну бойову готовність. Чи лишилися в нашої країни механізми, щоб зупинити цю війну? Розпитаємо у гостя студії, тож долучайтеся. Марія? Дякую, Ірино. Це поки що вся інформація на цю годину. Ми з вами побачимося вже о 23-й та підіб'ємо остаточні підсумки цього дня. А зараз зустрічайте Євгенію Золотоверху, яка поділиться останніми подіями спортивного світу. В эфире.
ефірі «Спорт» моє вітання. За крок від спроби номер 6. Збірна України з футболу прибула до Львова, де спробує перервати чорну смугу у стикових матчах у світовій та єврокваліфікації. На перший матч плей-офф кваліфікації Євро-2016 проти Словенії головний тренер збірної Михайло Фоменко взяв 24 футболісти. Відомо, що через травми не допоможуть команді Ротань та Гладкий, як і Кучер зі Степаненком, котрі також вирушили до Львова з командою, але через дискваліфікації будуть глядачами на арені Львів. Усі гравці перебували в доброму гуморі під час відльоту та з бойовим настроєм, враховуючи легіонерів Коноплянку і Тимощука. Додають оптимізму і букмекери. За їхніми прогнозами, збірна України – фаворит у протистоянні зі Словенією. Як сказав мій близький друг Андрій Воронін, на папері може бути все, що завгодно. Треба виходити і показувати на футбольному полі. Хороший настрій, хороший мікроклімат. Я думаю, всі знають, наскільки важливі для нас ці дві гри, для того, щоб поїхати на Євро, у Францію. Тому всі повністю налаштовані на по-бойовому і з хорошим настроєм. Гравець «Шахтаря» Олександр Гладкий не зможе допомогти збірні України у матчі відповіді зі Словенією 17 листопада. Як повідомляє сайт ФФУ, його травма гомілкостопа потребує тривалішого лікування, а відтак Гладкому довелося залишити розташування національної збірної. Напередодні вечоробоксу компанії братів Кличків K2 Promotion його учасники пройшли обов'язкову процедуру зважування. Спортсмени по черзі ставали на ваги, а потім уважно вдивлялися одне одному в очі. Все, як завжди, відбувалося і під час зважування передостанньої пари. Улюбленець української публіки Денис Берінчик та його досвідчений суперник нігерієць з Амстердама Інносент Аніанво дисципліновано зважилися. І вже коли ведучий запросив на ваги останнього боксера Омара Саламова, сталося неочікуване. Боксер, який має у 12-раундовому поєдинку захищати титул чемпіона Європи, несподівано для усіх, виявився важчим за норму на 400 грамів. За правилами йому було надано 2 години часу, аби зігнати зайві грами, з чим Салапом успішно впорався. Інакше бій з титульного перетворився б на звичайний спаринг, а компанія відшкодовувала б витрати супернику, в даному випадку французу Дуду Енгумбо. Саламов не очікував такої ситуації, але подібні випадки трапляються. На боротьбу із зайвою вагою інколи витрачаєш більше нервів, ніж у 12 раундах поєдинку. Мій вес 66 кілограмів. Я його збрасую. І в останні дні я слідив за своїм питанням і слідив за своїм весом. Прийдуть родственники, прийде мать, отець, сестра, і всі будуть болеть за мене. І багато друзів, які мене люблять і вважають. І багато любителів боксу, тому що я показую бокс. Турнір з більярду став завершальним етапом спартакіади «Здоровий киянин», яку ось вже в четвертий рік поспіль проводять серед трудових колективів столиці. Не усім представникам підприємств по силах захищати честь своєї компанії у тих видах спорту, які потребують відмінної фізичної форми. Тож присутність у спартакіаді таких пунктів програми, як шахи, спортивна риболовля і вище згаданий більярд, є хорошою нагодою для тих, хто відчуває себе частиною колективу і хоче приносити йому користь своїми заліковими балами. Більярд привабливий тим, що доступний для людей різного віку. Умова одна – вправно володіти києм і спрямовувати кульки до лузи. Перемогу гарантує влученість. 6 команд і 16 більярдистів визначили найкращих в командному та особистому заліку. Змагання провели за системою «Вільна піраміда». Перемогу вибороли Український державний центр радіочастот і Віталій Бирзул з НТКУ. Я Владимир Сираш, наша компанія УДЦР – побідітель в цьому турнірі. Бросаємо вызов. Компании «Киев Хлеб». Ребята отлично играли, хотелось бы с ними еще раз встретиться на этом турнире. А также Святошинской администрации города Киева. Надеемся их также увидеть на нашем турнире. Наразі це все. До зустрічі.